Чергова рейд-перевірка санітарного стану громади була проведена в районі військового містечка, а саме за будинком офіцерів біля дитячого садку номер 8, там, де періодично біля сміттєвих баків утворюється стихійне сміттєзвалище. Цього разу представники інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом громади встановили тут попереджувальну табличку, котра нагадує, що сміття викидати в нестановлених місцях категорично заборонено, адже це тягне за собою адміністративне покарання в вигляді штрафу. І хоча такі таблички розташовані майже біля кожного стихійного сміттєзвалища, та не всі на них реагують, сподіваючись, що їх це обійде. Поспілкувавшись з мешканцями сусідніх будинків та директором дитячого садку номер 8, зрозуміли, що вони і просять, і лаються з тими, хто створює сміттєзвалища, та не всі реагують належним чином. Хоча є і такі, як пані Раїса, котра цінує працю комунальників і завжди викидає сміття в баки. Скажіть, будь ласка, ви сміття викидаєте завжди в баки, так як потрібно? Да. Як потрібно, я сама робила в дому управлінні і знаю, що це таке. А що взагалі можете сказати про те, що біля баків цих мусорних твориться? Не нравиться, звісно, що люди так. Та люди винуваті. Люди би бачили, що там вже туди більше, туди далі, а вони прямо де попало. А ви бачили, що сьогодні у вас тут з'явилася табличка. Ті, хто будуть викидати в неналежному місці, вони наражатимуть себе на штраф і немалий. Правильно. Що не можна, трошки треба, що якась дисципліна повинна бути. Ну, що б ви хотіли сказати тим людям, які викидають сміття? Що неправильно роблять. Будьте людьми, кидайте, де положено. Я так думаю. А ще хочу звернути вашу увагу на те, як доглядають свою прилеглу територію працівники дитячого садку номер 8. Тут завжди чистенько, весною, літом, восени буяють квіти. Вони навіть створили долину кущів, де здійснюються всі мрії і бажання. Тож доглядають тут квіти, дерева і кущі з великою любов'ю. Адже цей затишний куточок створений не тільки для дітей дитячого садку номер 8 та їх батьків, а й для всіх жителів цього мікрорайону. Тож поряд з такою красою, як піднімається рука викидати сміття, не замислюючись над тим, що ви робите. І якщо навіть під час цього рейду винні не були затримані, інспектування буде посилене і винним штрафування не уникнути. Сьогодні ви проводили інспектування території військового містечка, і що ви можете сказати про його результати? Так, звичайно, на сьогодні ми провели рейд-перевірку чергову нашим відділом стосовно викидання сміття у неналежному для цього місці. Наша рейд-перевірка тривала близько декілька годин, але, на жаль, порушників виявлено в цей раз не було. Я хочу повідомити усіх жителів нашої міської громади про те, що рейди нашим відділом будуть і надалі проводитимуться, тому закликаю усіх мешканців нашої громади, люди добрі, не викидайте сміття у невідведених для цього місцях, не наражайте себе бути оштрафованими. Штраф чималий для фізичних осіб від 340 до 1360 гривень, для юридичних осіб від 850 до 1700 гривень. Користуючись нагодою, хочу висловити особливу подяку нашим будинкоуправителям, це ПП «Куріння», також «Городок» і комунальній організації «Благоустрій», працівники якої щодня прибирають ділянки ці, вивозять сміття від сміттєвих баків та приводять наше місто у охайність та порядок. Тому закликаю усіх мешканців дотримуватися чистоти та порядку. Давайте прибирати наше місто, та щоб воно становилося з кожним днем все гарніше та гарніше. Не засмічувати, а насаджувати квіти, кущі та дерева повинен кожен, хто любить своє місто, свою маленьку батьківщину.